Черевики Wrangler Yuma Levy Light 4S – легка вага, відмінне щеплення і оптимальна гнучкість. Модель виготовлена зверху з натуральної шкіри і має теплу внутрішню підкладку. Класична шнурівка і міцні сталеві люверси забезпечують надійну фіксацію взуття. Внутрішня устілка з панматеріалу додатково поглинає ударні навантаження і підвищує комфорт носіння. Легка проміжна підошва з панматеріалу відмінно амортизує і підтримує стопу. Гумова підошва з протиковським малюнком протектора для кращого щеплення на слизьких поверхнях.